Шановні колеги, доброго дня. Ми вас щиро вітаємо у стінах Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечнікова. Ну і безумовно, з завтрашнього дня починається гаряча пора вступної кампанії. Діло в тому, що вступительна кампанія почалась у нас в університеті, так же, як і во всіх учебних заведеннях, ще в маї місяці. Ми приймали документи в магістратуру. А от сьогодні, опять же, на базі нашого університету проходить перше тестування, яке дає можливість для поступлення в магістратуру. З завтрашнього дня починається основна кампанія, яка касається прийому документів бакалаврів, магістрів, відповідно, ну і далі PhD, або по-старому – це аспіранти. Безумовно, Одеський національний університет є одним з старіших університетів на півдні України, і ми є класичним університетом, тобто в нас 11 факультетів і один коледж. Готуємо ми студентів більше, ніж по 40 освітнім програмам, тобто спектр навчання дуже такий широкий. І, безумовно, будучи класичним університетом, ми слідкуємо і за новими якимись досягненнями в науці. І, безумовно, за останні роки були відкриті нові спеціальності, які на сьогоднішній день є дуже популярні на освітянському ринку. Ну, давайте, шановні колеги, більш детально те, що стосується саме абітурієнтів. Дякую, Вячеслав Іванович. Якщо можна, я продовжу. Шановні наші присутні, хочемо звернути увагу, що Одеський національний університет дійсно університет, який не дає можливість вступити ну майже на будь-яку спеціальність зі спектру, починаючи з природничих наук, так і гуманітарного профілю, суспільно-політичного профілю. На сьогоднішній момент ми оголошуємо набір для вступу на перший курс більше, ніж на 40 освітніх програм. Це стосується окремих спеціальностей, програми, освітні програми, які формуються в рамках відповідних спеціальностей, там може бути декілька освітніх програм. Мова йдеться про те, що на сьогодні дійсно наші 11 факультетів, це, ну, починаючи, якщо можна, я перелічу дійсно факультети для того, щоб ми могли зорієнтувати наших вступників. Це факультет психології та соціальної роботи, це економіко-правовий факультет, це геолого-географічний факультет, це факультет міжнародних відносин політології та соціології, це біологічний факультет, це факультет романо-германської філології, філологічний факультет. Відповідно, ми говоримо про факультет математики, фізики та інформаційних технологій, це факультет історії та філософії, це факультет журналістики, реклами та видавничої справи, і це факультет хімії та фармації. Ось на цих 11 факультетах ми дійсно здійснюємо підготовку на, як я вже сказала, більше ніж 40 освітніх програмах. Окрім того, ми, як то кажуть, реанімували вступ до коледжу, відбулося реформування, і зараз ми оголосили, в цьому році ми оголосили вступ до фахового коледжу за 4 спеціальностями. Так, це соціальна робота, прикладна математика, фінанси, банківська справа та страхування та бухгалтерський облік. Це надає можливість вже зараз подати документи на основі 9 класів, так званої базової середньої освіти, і таким чином вступити до коледжу, а потім вже продовжити навчання в університеті. Чому я почала зараз з коледжа? Тому що саме коледж вже почав вступну кампанію. З 29-го, з вчорашнього дня, ми почали прийом документів. І вже 15 липня ті, хто вступає на основі 9 класів, зможуть скласти вже перший вступний іспит до коледжу.
коледжу. Що стосується так званої базової, да, основної вступної кампанії, вона стосується перш за все вступу на основі повної загальної середньої освіти, вступ на перший курс бакалавріату. Так, то вступна кампанія, як вже сказав Вячеслав Іванович, стартує з 1 липня, починається реєстрація електронних кабінетів. Вона буде продовжена майже до кінця вступної кампанії, але рекомендовано до 14 липня сформувати електронні кабінети. А вже починаючи з 14 липня і до 23 липня наші вступники зможуть в цих електронних кабінетах формувати свої заяви для вступу, ну, перш за все, ми говоримо в наш університет. Звертаємо вашу увагу на те, що при формуванні заявок, ну, основна така, як то кажуть, головний момент, так, це особливості вступної кампанії цього року, це 5 заяв від одного абітурієнта, які приймають участь на місця за державним замовленням. Кількість заяв для вступу за кошти фізичних та юридичних осіб в цьому році також обмежена, але обмежена 30 заявами. Ну, досить багато, як то кажуть. Що стосується ось цих 5 заяв на місця за держзамовленням, тут хочу звернути вашу увагу на те, що абітурієнт при вступі повинен визначитись з пріоритетом, розставити так звані пріоритети від 1 до 5. Одиниця – це найвищий пріоритет, туди, куди дитина хоче вступати перш за все, де хоче бути дійсно студентами в той заклад освіти і саме на ту спеціальність. І що стосується формування заявок, то при формуванні заяв абітурієнт обирає одну з двох позицій. Перша позиція – це приймає участь у конкурсі на місця за держзамовленням або за кошти фізичних та юридичних осіб. Ну і друга позиція – тільки за кошти фізичних та юридичних осіб. Якщо визначився абітурієнт зі спеціальностями, він визначає ось цю першу відмітку, ставить так, і ось таких 5 заяв з такою першою відміткою. Що стосується подальших дій наших абітурієнтів, після того, як сформовані електронні заявки, після 23 липня починається формування рейтингових списків, і вже рекомендація згідно сформованих рейтингових списків до 28 липня, до 2 липня ті особи, які рекомендовані до зарахування на місця за держзамовленням, повинні представити оригінали документів до приймальної комісії. Я звертаю вашу увагу, шановні наші гості, що в минулому році ми вже зіткнулися з проблемою, коли не було, наприклад, в зв'язку з пандемією, так, не було можливості особисто привезти оригінали документів. В цьому році прописана позиція в умовах прийому. Можна це зробити з підтвердженням електронного підпису, да, з подачі так званих умовних заяв оригіналів документів. Після того, як абітурієнт рекомендований до зарахування на бюджет представив оригінали документів, ну, бажано, щоб це було зроблено особисто саме в приймальній комісії, після того ми формуємо бюджетний наказ і вже на 9 серпня буде сформований наказ для зарахування за держзамовлення. Після того, як сформований так званий бюджетний наказ, ми починаємо формувати наказ для зарахування на місця за кошти фізичних та юридичних осіб, на так званий контракт. Я буквально один момент ще хочу наголосити на тому, що є обмеження щодо подання заяв для вступу на місця держзамовлення. Конкурсний бал повинен бути не менше ніж 125 балів. Так, що стосується окремих спеціальностей, це спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, міжнародні економічні відносини, спеціальність право. На ці три спеціальності конкурсний бал повинен бути не менше ніж 140 не тільки на місця держзамовлення, але й за контрактом. І ще одне обмеження – це факультет хімії та фармації, спеціальність фармація. Тут обмеження 130 балів для подання заяв. Ну, якщо можна, колеги продовжують, а якщо будуть питання, будь ласка, будемо відповідати на ці питання. Дякую.
Дякую, Майя Валіна. Мабуть, я приєднаюсь до розмови і запропоную інформацію, яка стосується діяльності освітніх центрів Крим, України, Донбас, Україна при Одеському національному університеті імені Мечникова. Ми вже маємо досить багато таку історичну традицію, що останні роки наш університет активно діє у напрямку заохочення абітурієнтів з непідконтрольних територій для вступу до нас, і освітній центр Донбас, Україна, що почав працювати минулого року, і освітній центр Крим, Україна, що працює вже біля 5 років, приносять в лави наших студентів, першокурсників, 10-15 осіб щороку. Отже, що щодо того, як відбувається процедура вступу через освітній центр Крим, України, Донбас, Україна. Цього року вже створені нові умови вступу, вони дещо полегшують ті моменти або покращують ті моменти, які були недопрацьовані минулими роками, і ми вже маємо можливість, якщо абітурієнт звертається до нас під час вступу, на протязі 3 днів створити всі умови для того, щоб абітурієнт склав вступні іспити у нас і в школі, і якщо має таку можливість і бажання, то поїхати додому, вже відчуваючи себе гарантовано студентом. Щодо самої процедури і декілька етапів, які супроводжують цю процедуру. Перш за все, ми говоримо про те, що абітурієнт, що звертається до освітнього центру Крим, Україна або Донбас, Україна, приходить в стіни нашого університету, заповнює освітню декларацію і з нею відправляється у 118 школу, яка є опорною школою з цього питання в місті Одеса, проходить там річну атестацію і отримує 2 оцінки з української мови та історії України, які нами зараховуються як оцінки, ну, альтернативні оцінкам ЗНО. І вже в університеті після того, як отримав довідку, яка потім буде замінена школою протягом місяця, це зазвичай відбувається, складає іспит в закладі освіти, тобто в університеті, вже, так би мовити, за спеціальністю. Таким чином, ще раз наголошую, що якщо є в тому необхідність, у нас бували випадки, коли і за 2 дні встигали абітурієнти і створити освітню декларацію, заповнити її, отримати результати в школі, скласти іспит в університеті і відчувати вже себе студентами. Причому ми наголошуємо на це бюджетної форми навчання. Вже багато років поспіль в Україні існує практика, що вступ через освітній центр Крим, Україна, Донбас, Україна реалізується в рамках квотних місць вступу. І на кожній спеціальності, я наголошую на те, що в нашому університеті кожна спеціальність бакалавріату і магістратури має бюджетні місця. Є певна квота у вигляді 10%, але не менше, ніж одне бюджетне місце, для того, щоб абітурієнти з непідконтрольних територій могли реалізувати своє право вступу на бюджетну форму навчання. Щодо того, які можуть бути перепони, то минулого року нам ситуація взагалі в країні з пандемією та й умови перетину КПВВ створили на той момент таку прикру ситуацію, що ми не завжди могли мати контакт і можливість приймати абітурієнтів. Цього року вже відбулася практика поєднання зусиль окремих структурних підрозділів державних служб, і на даному етапі ми висилаємо запрошення для абітурієнтів, що є підстави для того, щоб вони безперешкодно перетинали кордон, не складаючи ніяких, не здаючи ніяких тестів, не потрібно ніяких документів особливих. Це все створює умови найбільш комфортного вступу до нашого університету. Дякую за увагу.
Шановні гості, я хочу звернути вашу увагу на те, що у нас дійсно є ряд категорій, про які вже почав говорити Олександр Віталійович. Це категорії так звані ну, пільгові, да, умовно ми їх називаємо пільговими категоріями. Мова йдеться про ті категорії, які підпадають під спеціальні умови вступу. Мова йдеться про вступ за квотою 1, квотою 2. Про квоту 2 зараз докладно сказав Олександр Віталійович. Я хочу звернути увагу, що є ряд категорій, які підпадають під так звану квоту 1. Це 10% від держзамовлення по кожній спеціальності, так і так звані спеціальні умови, під які підпадають ряд категорій, які мають право на переведення на вакантні бюджетні місця. І ось тут хочу знов таки наголосити на тому, що у нас є така процедура, так, і вона також вже стартувала з 24 червня. До 6 липня ми маємо право приймати документи осіб, які вступають на перший курс, мають право вступу за вступними іспитами. Це саме ряд пільгових категорій, які саме воно прописано в правилах прийому. Зараз не буду ваш час займати. Але ж звертаю вашу увагу, що ці особи, які подали до 6 липня, 7, 8 та 9 липня, зможуть скласти замість ЗНО вступні іспити саме в закладі освіти в нашому університеті, і таким чином вже потім подати документи із тими оцінками, які вони отримують за вступні іспити, приймати участь у конкурсі разом з тими особами, які здавали зовнішнє незалежне тестування. Ну, це, як правило, особи з особливими потребами, так званими, так. І хочу також звернути вашу увагу, що є у нас ряд категорій, про які ми вже говорили, також пільгові, це учасники бойових дій, це діти учасників бойових дій, це діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, це, я вже сказала, особи з особливими потребами, або раніше говорили ми особи з інвалідністю, так звані. Я чому про це говорю? Для того, щоб звернути увагу саме цих категорій, вони повинні представити в приймальну комісію пільгові документи, для того, щоб ми могли внести таких осіб в єдиний реєстр і таким чином надати їм можливість дійсно отримати так зване місце державного замовлення. Для тих, у кого виникають питання щодо вступної кампанії, я звертаю вашу увагу, ми зараз знаходимося на території приймальної комісії Одеського національного університету імені Мечникова. Ви бачите і технічних секретарів, які готові надати інформацію, ну, а більш докладно щодо роботи приймальної комісії, будь ласка, Олена Володимирівна зараз скаже більш докладно. Дякую. Приймальна комісія університету чекає абітурієнтів за адресою Французький бульвар 24/26. Ми працюємо з 9 години до 17 години, з понеділка по п'ятницю. В суботу ми працюємо з 9 до 14 години. При кожному факультеті в приймальній комісії працюють технічні секретарі, які з радістю зможуть відповісти на всі питання, які виникають у абітурієнта. Вони зможуть у разі потреби надати допомогу щодо документів, часу, коли їх треба здавати, та таке інше. З 1 липня, тобто з завтрашнього дня, на території приймальної комісії університету буде працювати консультативний центр. Для чого він потрібен? Він буде надавати допомогу тим абітурієнтам, які чомусь, будь-з яких причин, не змогли зареєструвати електронний кабінет чи не змогли подати електронну заяву. Ну, майже все про графік роботи я сказала. Ми будемо чекати наших абітурієнтів. Я сподіваюся, що найближчим часом вони стануть нашими студентами.
Ну і декілька ще слів ще про ряд категорій, які мають право вступу до нашого університету. Це особи, які вже мають диплом молодшого спеціаліста або фахового або молодшого бакалавра, так або фахового молодшого бакалавра, які вступають, можуть вступати або зі скороченим терміном навчання на ряд спеціальностей, або з нормативним терміном навчання на старші курси. Так, для цих осіб також стартує вступна кампанія 14 липня. Таким чином, ті, хто мають, ті, хто закінчив коледжі, училища, можуть також вступати до нашого університету. Ну і про те, про що ми вже говорили, В'ячеслав Іванович сказав про те, що у нас стартанула кампанія щодо вступу до магістратури. Це дійсно можливість продовжити навчання після бакалаврату. І окрім того, ми маємо можливість також забезпечити так звану освітню послугу щодо отримання другої вищої освіти. Це особи, які вже мають диплом або бакалавра, або спеціаліста, або магістра і хочуть продовжити навчання або одразу в магістратурі, або отримати другу вищу освіту, починаючи зі старших курсів бакалавріату. Ну, це якщо коротко. Дякуємо. Може, якісь питання, чи може щось? В'ячеслав Іванович, ще ви. Шановні колеги, ну, ми так дуже кратко дали інформацію, та, що стосується вступної кампанії цього року. Будь ласка, якщо є запитання, то ми готові, безумовно, на них відповідати. Ви так провокаційно ставите питання, які популярні, які ні. Ну, безумовно, всі факультети популярні, але ситуація така. Рік на рік не приходиться, як то кажуть. Безумовно, є певні роки, коли дуже популярне, наприклад, правознавство. Минулого року ця популярність вона відійшла. Став більш популярні міжнародні економічні відносини, Декілька років по тому дуже популярна була фармація. Тобто, будучи класичним університетом, ми і виходимо з того, що сьогодні одні, завтра другі, а живемо всі разом. Навіть коли телефонують до приймальної комісії, перше питання, яке, як правило, задають, який би був прохідний бал на ту чи іншу спеціальність. Я хочу звернути вашу увагу, що за останні 5-7 років принципово прохідний бал на ту чи іншу спеціальність не змінюється. Це говорить про те, що більш-менш рівень підготовки випускників шкіл і, відповідно, вступників до закладу освіти, він не погіршився. Ну, наприклад, якщо вже сказав В'ячеслав Іванович, ми говоримо про такі спеціальності, як міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини, десь прохідний бал 189-193 за останні 3-5 років. Якщо ми говоримо про спеціальність права, також десь прохідний бал близько на бюджет. Мова йдеться про вступ на місця держзамовлення. А також десь близько 188-190. Ми говоримо про те, що є спеціальності, ну, як правило, це стосується природничих спеціальностей, де прохідний бал нижчий, але він не катастрофічно нижчий. Мова йдеться про те, що, як правило, на такі факультети, як факультет, наприклад, математики, фізики та інформаційних технологій, так, при складанні математики, фізики, ми маємо вступників, які вступають із балом 200, але ж більше прохідний бал на ці спеціальності десь там 165-175. Ось таким чином. Мова йде, ну, для того, щоб розуміти в перерахунку, так, ну, 180 – це 10 за 12-бальною шкалою, так. І ми говоримо про те, що якогось там сильно низького прохідного балу на окремій спеціальності ми не маємо. Мова йдеться про те, щоб останні 2-3 роки на спеціальності саме такі, як математика, фізика, інформаційні технології – ми почали отримувати, ну,
більше бюджетних місць, ніж це було, наприклад, там 3-4 роки по тому, тому що бажаючих і зацікавлених саме спеціальностями, особливо що пов'язано з інформаційними технологіями, комп'ютерними науками, так останні 3 роки збільшилось. Тому говорити про те, що підготовка погана наших вступників, ну то було б не зовсім правильно і не зовсім чесно. Взагалі ж то ми говоримо про те, що дійсно до нашого університету вступають вступники, які мають ну середній і більш високий бал ЗНО. Ті, хто отримав по 200 балів саме там з фізики, з математики, вони приходять і до Одеського національного університету. Дійсно, є така загальна тенденція, коли мова йдеться про те, що дитина, яка отримала високий бал ЗНО, подає документи до київських вишів. Але я зверну вашу увагу на те, що у нас, наприклад, була така ситуація, коли дитина мала конкурсний бал 197, і він був впевнений, його батьки були впевнені, що вони отримують бюджетне місце саме там до Київського національного університету Шевченка. Подали документи на міжнародні відносини, тільки одну заяву, тільки до цього вишу, і залишились без місця держзамовлення. І потім приходили і задавали питання, а як же, а ми не готові йти на контракт там на 90 тисяч, чи скільки там, 40 тисяч на рік було, ну щось так, щось якось так не буду, може це не дуже точно. І що ж нам робити? І чи можете ви нас взяти до Одеського національного університету? Ну, ми говоримо, вибачте, але тепер тільки за контрактами, тільки в додатковий набір, тому що ви не подавали документів. Тому мова йдеться про те, що наші вступники, їхні батьки дещо в окремих випадках ну, перебільшують свої можливості для вступу в київські заклади освіти. Ну, а що стосується нашого університету, ті, хто орієнтований на наші спеціальності, на наш університет, ми маємо свого абітурієнта так званого, так, і, ну, як на мене, достатньо, з достатньо високими балами для того, щоб говорити, що вибір, як то кажуть, так, осознаний вибір, і поступає вони поступають правильно. Одесский национальный университет действительно очень трепетно относится к работе с абитуриентами, и в обычных условиях, обычные условия – это то, о чем мы уже, к сожалению, забыли, это когда не было пандемии, карантинов, и мы заходили в аудитории. То есть у нас дважды в год проходили дни открытых дверей, общеуниверситетские, и параллельно каждый факультет проводил день открытых дверей у себя на факультете. Пандемия, коронавирус несли свои, как говорится, коррективы в указанный процесс. Вместе с тем, в силу того, что мы тоже двигаемся за научно-техническим прогрессом, на протяжении вот этих полутора лет у нас были 3 онлайн дня открытых дверей на площадках и Ютуба, и, соответственно, Фейсбук и прочие площадки, которые пользуются популярностью у молодежи. Ну и наиболее такое яркое событие, которое мы провели буквально несколько недель назад, когда Одесса вышла в зеленую зону, и мы смогли с абитуриентами встречаться, как говорится, в глаза в глаза. На базе нашего ботанического сада 2 дня, суббота и воскресенье, факультеты презентовали себя перед абитуриентами, и достаточно это мероприятие ну, прошло как по нам на ура. Я думаю, что и средства массовой информации тоже обратили на это событие внимание. Ну, Вячеслав Иванович уже сказал о том, что действительно существуют некие вызовы, которые мы должны были принимать, и как и любой другой вуз, мы во времена карантинных ограничений имели ограниченный спектр возможностей, но до как раз вот этих волн карантинов
у нас достаточно успешно, это года три минимум длилась некая такая процедура выездных дней открытых дверей. Это было событие, которое вызывало интерес как со стороны преподавателей, сотрудников и студентов, так и со стороны абитуриентов, потому что, выезжая по югу Одесской области, по северу Одесской области, в Николаевскую, Херсонскую область, делегация в количестве около 50 человек презентовали и специальности, и факультеты, и те особенности, которые есть в нашем университете в виде работы Центра культуры, где были представлены множество различных номеров того, что именуется самодеятельностью. Это вызывает иногда не меньший интерес, чем желание профессора рассказать о том, как интересно им будет на лекции. Такой вот комплексный вариант нам был предложен, и уже по истечении первых, после первой поездки к нам уже начались звонки от руководства школ и районов для того, чтобы на следующий семестр, ну, в нашем понимании, да, полугодие, запланировать уже какое-то конкретное время акции, для того, чтобы они имели представление, как им наиболее компактно и быстро собрать наших потенциальных абитуриентов, потому что мы все прекрасно понимаем, что та информация, которой мы владеем на определенном этапе, является для нас абсолютно естественно понимаемой в момент вступления абитуриента, может иметь некие сложности в трактовке. Ну, еще один момент, на который хочу обратить внимание с точки зрения профориентационной работы. В рамках проведения так называемых профориентационных олимпиад мы на протяжении последних трех лет проводим олимпиады по математике, физике, биологии. В этом году добавили профориентационную олимпиаду по географии. Речь идет о работе как раз с выпускниками, с 11-классниками. В два этапа проводятся такого рода олимпиады, и это наши потенциальные абитуриенты, то есть те, кто проходит два тура олимпиады, имеют возможность получить дополнительные баллы при поступлении, это дополнительный балл к конкурсному баллу, там до 20 баллов, и тем самым это дает возможность нашим уже потенциальным абитуриентам чувствовать себя практически студентами университета. Кстати, на протяжении, наверное, опять же, последних 3-5 лет у нас работают бесплатные открытые лектории на базе как раз факультета математики, физики, информационных технологий, где идет подготовка по математике, по физике. Есть зимние и летние, так называемые, весенние, осенние школы, которые мы проводим с абитуриентами. Вот, например, последние два года мы проводим такого рода школу по политологии. Регулярно проводятся такие школы по экономике, по праву, по психологии. То есть мы работаем с абитуриентом, вот именно с точки зрения профориентации, абсолютно в различных форматах. И это дает возможность, ну, скажем так, подрастить абитуриента, начиная где-то с 9 класса, ну и потом радостно принять уже после 11 класса в стены нашего университета и в наши объятия. В качестве студентов. В качестве студентов, конечно. Поменялись сроки, потому что основная вступительная кампания в прошлом году проходила в августе. И зачисления мы по факту проводили практически до середины сентября. В этом году мы вернулись позапрошлогодней вступительной кампании сроком. И таким образом основная вступительная кампания приходится на июль месяц. И уже на начало августа студенты полноценно, ну, абитуриенты уже чувствуют себя студентами, они уже они зачислены, у них еще есть целый месяц для того, чтобы немножко отдохнуть и подготовиться к учебе. Это первый момент. Дальше ограничение по количеству заявлений. Речь идет о поступлении на бюджет, то есть 5 заявлений, так, и ограничение по подаче заявлений на контракт. Раньше ограничения не было, на контракт можно было подавать хоть до сотни заявлений. В этом году 30 заявлений, ну, как по мне, это все равно тоже много. Это вот если
коротко, тезисно, именно то, что отличает от прошлой вступительной кампании. Ну, из льготных категорий дети-сироты в прошлом году, ну, предыдущие годы имели право сдавать вступительные экзамены в университете или ЗНО. В этом году они поступают только по результатам ЗНО. Это вот из тех льготных категорий, кто немножко, по которой немножко поменялись условия поступления. И если прошлый учебный год, начало, у нас первые курсы бакалавров и магистров начались, как ни парадоксально, не с 1, а с 15 сентября, то в этом году мы опять же возвращаемся в нормальную ситуацию, то есть все курсы выйдут с 1 сентября на занятия. И будем надеяться, что карантина не будет, и будем заниматься, опять же, абсолютно нормально и общаться. В соцсетях, где университет ведет большую и тщательную работу по знакомству со своими достижениями среди абитуриентов, появилась рамка «Выбирай ОНУ первым приоритетом». Несколько слов о выборе приоритетов при подаче документов – о том, как работает эта рамка, и о том, почему ОНУ надо выбирать первым приоритетом. Ну, почему ОНУ надо выбирать первым приоритетом, я думаю, уже понятно, учитывая историю университета, учитывая то, что может предложить университет. Кстати, вот мы не сделали на этом акцент, но хочу обратить ваше внимание, что у нас за последние 5 лет появилось очень много новых специальностей. Причем специальности разные. И те, которые востребованы действительно очень серьезно и на которые идет большое количество абитуриентов, и те специальности, которые востребованы для регионов, невзирая на то, что на эти специальности идет немного абитуриентов. То есть, например, средняя освита, география, да, то есть подготовка химия. Учителей по географии, средняя освита, химия, средняя освита, биология, средняя освита, физика, педагогічний університет, який готує вчителів, так, вони не мають цих спеціалізацій середньої освіти. Тому для нас принципово готувати в тому числі і кадри для нашого регіону. Тому що ви знаєте про те, що для закладів освіти зараз проблема є і з вчителями з біології, з вчителями з географії, таке інше. Хоча ми говоримо, що на ці спеціальності ми набираємо невеликі групи. Є така спеціальність, якщо я правильно пам'ятаю, десь в цьому році 4-й курс випустили, буде вступ до магістратури, це спеціальність туризм. Декілька років вже ми маємо набір. Ця спеціальність дійсно, особливо перші набори, там ми мали до 60-70 осіб, які вступають на цю спеціальність. Мова йдеться про те, що за останні 2 роки ми відкрили спеціальності інформаційні технології, так ми відкрили спеціальності, навіть інженерну спеціальність, автоматизація та комп'ютерно інтегровані науки, чи якось так. Навіть інженерні спеціальності, того, чого не було раніше в нашому закладі. Про це мова йдеться про те, що чому ОНУ? Про те, чому пріоритет перший. Мова йшла, я вже говорила про те, що на місця держзамовлення треба визначитись пріоритетом. Перший пріоритет – це дійсно позиція, куди хоче вступати абітурієнт більш всього. І мова йдеться про те, що перш ніж подавати заявку, це рекомендація. І, напевно, це навіть рекомендація не скільки для абітурієнтів, а ще більше рекомендація для їхніх батьків. Батьків, які не знають, як правильно зробити. Перш ніж подавати документи, треба сісти зі своєю дитиною і на клаптику бумаги написати ось ці, прописати спеціальності, 5 спеціальностей, 5 заяв і розставити пріоритети. Тому що якщо людина вирішить змінити пріоритет, вона не буде мати такої можливості, якщо вже заклад освіти прийняв цю заявку. Тому на це треба дійсно звернути увагу. Ну, а що касається вопроса, який був задан по поводу до рамки, мы запустили этот такой себе флешмоб, по-моему, в позапрошлом году, если я не ошибаюсь, тогда, когда стало понятно, что для отдельно взятых абитуриентов, категории абитуриентов, важно сделать акцент именно на первом приоритете, для того, чтобы понимать, что при расстановке вот этих заявлений необходимо действительно поставить цифру 1, ну и желательно, чтобы это была одна из наших 42 образовательных программ нашего Одесского национального
Национального университета. Это такой вот университетский патриотизм плюс акцент для абитуриентов. И мы действительно максимально коллеги, кто в Фейсбуке зарегистрирован, делаем такую рамочку. Вот он у имени Мечникова первый приоритет.